Доброго здоров'я вашій хаті! А чи можна вам защедрувати? Щедруйте! Господарі добрі, зустрічайте! Щедрівникам двері відчиняйте! Добрий вечір тобі, пане господарю! Радуйся! Ой, радуйся, земле, син Божий народився! Щороку вранці 14 січня кабінет бердичівського міського голови наповнюється колядками та щедрівками. Із новорічно-різдвяними святами та з Василем очільника міста вітає колектив Центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик». Цьогоріч промінчики прибули до Василя Мазура у тандемі зі своїми давнішніми друзями – волонтерами педагогічного коледжу. Усі разом зичили міському голові, аби радість не покидала його оселю, аби Бог допомагав та усілякі лиха згинули. Бердичів та держава Україна мають квітнути, багатіти та посісти гідне місце у світі, декламували гості. Ну, а Василеві Мазуру при цьому, щоб посміхалося щастя у новому році та не кололо в серці й боці. Щастя на здоров'я на новий рік, щоб урожай краще, ніж торік. Жито, пшениця і всяка пашниця, коноплі під стелю на велику куделю. З Новим роком та з Василем! Скажу вам відверто, що піднімайте настрій. Піднімайте настрій наскільки, що не день, не два, не три, навіть не місяць. Відчуваєш себе молодим, хочеться жити, працювати. Дай Бог, щоб такий настрій був кожного з вас. Дай Бог, щоб у вас був гарний настрій, щоб у вас була доброзичливість один до одного. Всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, добра і любов'ю. Де не були щедрувальники, всюди козу за собою водили. Танцювала та скакала, а як потрапила до високого кабінету, то й грохнулася на підлогу. Поки лікар її оглядав, краєчком ока мигнула своєму господареві, що непогано було, мовляв, з іменинника збити сальця трохи та водички 40-градусної. Ані за проханням, ані за подарунками діло не стало. Горілки, правда, промінчикам і майбутнім педагогам не дісталося, зате солодощів вони напакували повні торби. А з тим подякували міському голові та й вирушили цукерки знешкоджувати, пообіцявши, що через рік прийдуть сюди знову. Вже на багато років, коли ми співпрацюємо з міським головою і підтримуємо нашу організацію, і ми відчуваємо таку підтримку, і ми обов'язково її хочемо привітати іменно з Нового року з Василем. Що стосується, в цьому році ми зробили такий сюрприз для міського голови, так ми волонтери педагогічного коледжу, ми співпрацюємо багато років той же саме з педагогічним коледжем. І ми фактично сьогодні з волонтерами зробили таке свято, щоб було раз на раз, не так, як кожен рік. І ви відчули, що міський голова зрозуміла, що ми йдемо вперед, розвиваємося, і ми хочемо, щоб було краще для наших дітишок, і для тих дітей, як і нашого міста. Я хочу привітати і мешканців міста, іменно з святом, з Василем, многі літа, здоров'я і благополуччя.